Всім привіт! Сьогодні хочемо розглянути дуже класний, на нашу думку, термос. Термос – це від японського виробника Zojirushi. О, знов черговий термос, багато хто подумав. Не спішіть з висновками. Цей термос все ж таки виділяється з усіх інших. І не лише через свій яскравий дизайн, а він у нього дійсно крутий. І тільки подивіться, як він розмальований. Прям надихає на подорожі. А колір який яскравий. До речі, кого колір все ж таки бентежить, не лякайтеся. Такий термос є ще в чорному і металевому кольорах. Але ті вже не мають таких гарних малюнків. Назву цієї моделі ви навряд чи запам'ятаєте, тому ми не будемо її називати, вона просто з'явиться на екрані. Це назва саме цього термосу об'ємом 1 літр червоного кольору. Інші літражі і кольори матимуть іншу назву, то щоб ви не запутались, ми просто залишимо посилання під відео. Варіантів об'єму цього термосу два – 0,8 та 1 літр. Отже, наш термос складається з трьох елементів. Почнемо з колби. Вона виготовлена з якісної нержавіючої сталі, проте товщина цієї сталі менша, ніж зазвичай в термосів. Відстань між зовнішньою колбою і внутрішньою також менша, ніж в інших термосів, і становить 1 мм, проти звичайних 2. Завдяки таким рішенням термос від Zojirushi вийшов компактнішим і легшим за конкурентів. І легшим відчутно. Вага літрового термосу 400 грамів. Всередині колба має покриття, яке Zojirushi називає non-stick coating. Напій не контактує з металом, зберігаючи свій первинний смак. Також це покриття дозволяє легше відмити термос від забруднень. Звісно, покриття повністю безпечне для здоров'я. Далі корок. Виглядає він дуже технологічним. Так, мабуть, і є. Але з точки зору користувача, це просто зрозуміло і зручно. Натискаємо червону кнопку, клапан відкривається. Щоб закрити клапан, натискаємо на пласку кнопку збоку. Механіка бездоганна. Якщо ви раптом забудете закрити клапан, кнопка закривання спрацює автоматично, коли ви будете закручувати верхню кришку. Ущільнювач на корку виготовлений з каучуку. Така особливість, за словами виробника, дозволяє слугувати йому довше. До речі, корок в даного термосу не розбірний, принаймні таким його задумав виробник, тож заварювати чай всередині термосу не бажано. Чайні листочки можуть потрапити в механізм і почистити його буде дуже складно. Верхня кришка термосу може слугувати ще й горнятком. Виготовлена вона з пластику. Щодо теплоізоляційних властивостей термосу. Виробник заявляє, що якщо залити в термос 1 літр води, температура якої 95 градусів, через 6 годин температура води буде 82 градуси, а через 24 години – 62 градуси. Такі тести проводились при температурі навколишнього середовища приблизно 20 градусів. Який маємо висновок? Це класний, якісний, технологічний термос, який має малу вагу, хороші теплоізоляційні характеристики, а також дуже привабливий дизайн. До речі, попереду свята, тож для тих, хто ще не визначився з подарунком, ось вам ідея. Як я вже казав, посилання будуть під відео, придбати термос, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!